Російська пропаганда, попри розв'язану війну в Україні, досі намагається показати світові вигідний їм образ освободітелей. Ці пропагандистські наративи в нашому інформпросторі щедро продукує ціла низка телеграм-каналів. А окрім того, фейки, відверті провокації та відео з місць обстрілів наших міст російськими ракетами. СБУ неодноразово попереджала громадян, що всі ці ресурси координуються спецслужбами Російської Федерації. Зокрема, це телеграм-канали «Легітимний», «Резидент», «Картель», «Сплетниця», «Чорний квартал», «Політичний розклад», «Нетипічне Запорож'я», «Трємпель Харків», «Одеський фраєр», «Дніпер Лайф», «Ніколаєв Лайф», «Херсон Лайф». Їхні матеріали є частиною психологічних та інформаційних спецоперацій, які здійснює Російська Федерація. Тож вкотре закликаємо вас не довіряти цим та іншим пропагандистським ресурсам, не поширювати їхні публікації та не сприяти ворогу. Довіряйте перевіреним та офіційним джерелам інформації. Разом переможемо!